Вас досі турбують проблеми зі стінами? Не шукайте далі. Наша інноваційна паста для ремонту стін тут. Легко відновіть стіни від реклами, графіті, від шарувань і дірок, повертаючи їм первісний вигляд. Завдяки новітнім технологіям наша паста забезпечує міцне та бездоганне покриття на довгі роки. Просте нанесення, швидке висихання, оновлення за 10 хвилин – забудьте про складний ремонт. Одне застосування дає ідеальну поверхню на 5 років без відшарувань чи пошкоджень. Покращте свій простір професійним рішенням і забудьте про проблеми зі стінами назавжди. Не зволікайте, скористайтесь 50% знижкою зараз і миттєво перетворіть свої стіни.